Непрофесіоналізм ректора чи корупція в міністерстві? Очільницю столичного медуніверситету імені Богомольця Катерину Амосову відсторонили від обов'язків. У Мінохорони здоров'я пояснили через зрив ліцензійного іспиту. Натомість сама Амосова заявляє про корупційні схеми у МОЗі. Усі подробиці далі. Студенти-стоматологи наполегливо готувалися до іспиту. Нервували, не спали ночами, але в ключовий день їх просто не впустили в аудиторії. Тепер на кону доля 200 майбутніх лікарів. Університет імені Богомольця не підписав договір з центром тестування «Примоз». Через це третєкурсники втратили можливість скласти обов'язковий ліцензійний іспит, який називається «Крок». Без нього студенти не зможуть продовжити навчання і стати професійними лікарями. Оля з 10 років мріяла бути стоматологом. Дівчина обурена діями чиновників. Мы штудировали учебники, проходили тесты предыдущих годов. Ну, то есть каждый студент уделил этому очень много времени. И сейчас, когда непонятно, на когда нам готовиться и к чему нам готовиться, конечно, всем очень страшно. Обурені студенти вийшли на мітинг з вимогою дати змогу скласти іспит. Але незабаром у МОЗ повідомили, тести не відбулися через ректора університету Катерину Амосову. Її усунули з посади. Крок на сьогодні є чи не єдиним інструментом контролю якості медичної освіти. З усіх медичних університетів лише Національний медичний університет не забезпечив проведення іспиту Крок у стоматологів. Ми відсторонили від виконання обов'язків ректора Катерину Амосову та створили комісію з перевірки діяльності університету та центру тестування. А ось сама Амосова стверджує, зробила все, щоб іспит відбувся. Згідно із законом, університет мав оголосити тендер на його організацію. Але у МОЗ зажадали, щоб ВИШ безпосередньо без конкурсу уклав договір з центром тестування при міністерстві. І переказали йому майже 1,5 мільйона гривень. Нас примушують, щоб не втратити свою посаду, а ректори цього бояться, взагалі якось вирішувати це питання позаконним шляхом. Я не вирішувала і не буду. Я абсолютно чітко усвідомлювала, що знов і студенти, і я особисто, ми будемо заручниками в примусі мене за підтримкою заступника міністра Лінчевського, про що у мене є відповідний лист від нього, порушити закон і ухилитися від системи ProZorro, яка є, на мій погляд, одним із завоювань Революції Гідності. За словами Амосової, раніше тестування було безкоштовним, але цього року університет змусили розірвати попередню угоду з центром і підписати новий контракт без тендера. Адвокат Амосової вважає, що Міністерство охорони здоров'я таким чином грубо порушує закон і має намір оскаржувати рішення міністерства в суді. Все дуже просто. Згідно Конституції, ніхто не зобов'язаний виконувати незаконних наказів. Катерина Миколаївна в письмовій формі вже майже рік отримує письмові вказівки порушувати закон. А саме розпоряджатися бюджетними коштами поза тендерними процедурами. Хоч там як, а заручниками конфлікту між Вишем і міністерством стали студенти. МОЗ уже призначив виконувачем обов'язків ректора Михайла Захараша, але студенти не пустили його на робоче місце. Катерина Сривкова, Наталя Шумакова, новини телеканал Інтер.